порівнянні з 2015 роком, якщо брати, то наплив виборців набагато менший. Загалом день виборів проходить нормально, спокійно. В більшості ОТГ Хмельницького взагалі немає ніяких таких проблем. Єдине, поступала інформація з Кам'янсько-Подільського району, з Слобідсько-Ключеєвецької ОТГ. Там було кілька таких конфліктів зранку. На одній дільниці деякі члени комісії не мають місцевої прописки. Тобто із-за цієї ситуації, поки вона вияснялась, затрималось відкриття виборчої дільниці десь на півгодини. Також є заява публічна попереднього голови територіальної комісії Слобідсько-Ключеєвецької про погрози і тиск з боку одного з кандидатів. Тобто зараз вона звертається в правоохоронні органи.